Торговий колектив виконавчого комітету Смілянської міської ради зібрав кошти та придбав автомобіль, повідомив міський голова Сергія Нанко. Це вже шостий транспортний засіб, що купують смілянські чиновники для потреб військових. Наразі відгукнулись на прохання представників Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, адже вони подали замовлення до Черкаської районної військової адміністрації з аргументацією, що транспортний засіб потрібен бійцям цієї структури для поїздок та виконання бойових розпоряджень на передовій. Сергій Нанко разом із начальником Черкаської РВА Валерію Бандурко передали автомобіль марки «Land Rover для потреб військових та подякували всьому колективу Смілянської міської ради, що не стомлюються допомагати нашим захисникам.